все ще не домовилися. Урядовці та інвестори більше 2 годин вели перемовини про зелений тариф і компромісу не знайшли. Це була чергова зустріч. Загалом 9 місяців чиновники намагаються знизити ціну на кіловати сонячних, вітряних станцій та тих, що працюють на біопаливі. За цей час змінився склад уряду і кілька очільників Мінекоенерго. Та меморандуму із бізнесом і досі немає. Тому інвестори нині не починають будувати нових зелених станцій в Україні. А власники тих, що вже працюють, бояться збитків і готові судитись, якщо держава кардинально змінить умови угод. Мы понимаем, есть ситуация сложная на энергорынке. Мы не хотим укручивать руки никому. Мы предложили максимально перенести в будущее затраты. И мы готовы пойти сейчас на какие-то более радикальные меры. Но так, чтобы мы понимали, что в будущем мы сможем вернуть свои инвестиции. Премьер-министр сказал, ну ладно, может быть, какие-то продления действия этих договоров. На что мы решили делать тайм-аут. Мы сегодня собираемся отдельно, бизнес отдельно, правительство, наверное, будет внутри обсуждать, считать. Мы достаточно близки для того, чтобы достигнуть компромисса.